Сам хлопчик із Врадіївки, сліпий. І хоча лікарі в Дніпрі погодились зробити операцію безкоштовно, але потрібно ще 22 тисячі на імплант і рідохрусталевої діафрагми ока та кератопластику. Це тільки за імпланти, тому що сама операція безкоштовно в Дніпрі буде відбуватись. Лікарі, дякувати Богу, погодились, аби зробити дитині безкоштовну операцію. Він народився і внаслідок пологової травми творилося це, проте є великі шанси, аби він зміг бачити. Для цього потрібно зробити операцію по пересадці роговиці і радужки. І збираємо от зараз цю необхідну суму на операцію. Миколаївські волонтери та просто небайдужі люди радо відгукнулись допомогти Анатолію. Понад 50 миколаївців доклали чимало зусиль. Випікали печиво, майстрували поробки та організували майстер-клас. Мар'яна Цимбал навчала дітей розфарбовувати розмальовки на незвичній основі. Ми малюємо розкраски на основі текстурної пасти. Ну, це дуже цікава техніка і дітям вона дуже подобається. Ми наносимо текстурну пасту, а далі діти розмальовують гуашкою потім ці малюночки. Як воно є, для мене це важливе питання, тому що ми маємо допомагати. Ми маємо жити так, щоб приносити якусь користь. Серед волонтерів і 12-річний Ян Скачков. Хлопець варив мило, аби назбирати гроші на лікування 9-місячного Анатолія. Розповідає, про ярмарок дізнався через соціальні мережі і не зміг залишитись осторонь. Я допомагаю тим дітям, тому що якщо я допомагаю тим дітям, то я роблю добре для всієї України. І якщо Україна буде добре, то для всіх буде краще в ній жити. Я розумію, що тим дітям важко і я хочу їм хоч як-то допомогти. Під час ярмарку волонтери змогли зібрати понад 14 тисяч. Ще 5,5 тисяч назбирали трохи раніше. Загалом 19,5 тисяч гривень, завдяки яким хлопчик зможе побачити світ. Євгенія Голубова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.